В Ореховій вітальні будинку вчених вперше після карантину відкрилася виставка художників-маринистів арт-групи «Ланжерон. Квіти та море». Виставка присвячена літу, літнім пленерам і, звісно ж, прекрасній Одесі. Вона вся красива. Любое здання, любой уголок, любое місто. Там історія, там є архітектура, там є зв'язок з Європою. Там, це тут, це у нас, я розумію. Поэтому говорить о конкретных местах я не буду. Сегодня в каждой мастерской полно работ на тему моря, на тему пляжа, на тему цветов. И первое, чему учатся художники, это, конечно, у природы. Начало выставочной деятельности положено сейчас. Вот сейчас это как бы заявка на будущі вернісажі. Микола Вилкун показує цілу папку нових начерків. Він зазначив, що період карантину для художників виявився цілком плідним. Без діла не сиділи, малювали те, що бачили навколо, що їх приваблювало. А ось Олег Дрямін встиг написати 15 портретів і картин на тему козацтва, взяти участь в онлайн-виставці і художньому марафоні. Каже, зараз це нове віяння в силу обставин стало дуже популярним. У нас вообще в городе, и не то что, не только что в Одессе, а на Украине, морская тема очень актуальна, потому что Украина морская держава, и мы все любим море, и кто родился в Одессе, кто живет, все любят море, любим рисовать. Нові умови карантину, який, на жаль, всі відчули, диктують художникам інші правила роботи, що й відображено в цій експозиції. По новим роботам видно максимально активний робочий процес на пленерах в Одесі й області, а також в студіях і майстернях, де народжувалися нові ідеї. Більше в майстерську приходилось працювати, все-таки вдома. Ставила натюрморты, постановки, цветы. Возле дома есть сад, розы. Ко мне даже приходили художники, там 2-3 человека. Мы садились, писали вместе. Роботи виконані в різних техніках. Кераміка, акварель, гобелен, графіка, масляний живопис. Всього ж на виставці представлені 54 роботи майже 30 авторів, які перебувають в арт-групі «Ланжерон» Союзу маріністів Одеси. В експозиції також бере участь художник родом з Китаю Лю Цзянь, один з учнів Наталії Пахомової-Власової. Учителя говорили так, писать живопись – это очень просто. Берешь нужную краску, вложишь в нужное место и все, какие проблемы. У одеситів і гостей міста є унікальна можливість зануритися в атмосферу справжньої Одеси і оцінити виставку «Квіти і море», яка чудово характеризує нашу школу живопису. Триватиме експозиція 2 місяці. Павло Глазовий, мудра мати. Голосистого синочка народила мати. Син підріс та й каже: «Мамо, я б хотів співати». «Знаєш ти, яка зарплата в співака-артиста? Він одержує по 200, а бувай по 300». І задумалася мати на якусь хвилинку. «Не спіши. Ще треба довго тобі вчитись, синку». Син старався, добре вчився, закінчив 10-й. І знов своєї: «Чуєш, мамо, я б хотів співати». «Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще тобі, синочку, треба службу відслужити». Час минув, хлопчина службу відслужив військову. «Я співати хочу, мамо!»
заявляє знову. «Ой, співати – то не діло», – відмахнулась мати. «Йди, роби. Мужчині треба спеціальність мати». Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. «Оженитись хочу, мамо! І співати охота!» «А тепер, – сказала мати, – все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш». Ничего прекраснее весны, и солнце, что смеется на рассвете. На ветках листья первые видны, и радостно бегут к качелям дети. Смотрите, как же много красоты вокруг, а мы ее не замечали. На землю нападут опять цветы, что пчел на лепестках своих качали. А буйный ветер стал культурным вдруг, прическу не испортит, лишь поправит. И сердце так безудержно летит, под облака и птиц перегоняет. Весна – волшебный ласковый магнит, что теплотой и в сказку завлекает. Лучами солнце пишет поутру стихи, луне подруге посвящая. И я сама себе случайно вру, что сбудется все то, о чем мечтаю. Весна – наш шанс поверить, полюбить, разрушить зря построенные стены. Мы родились все, чтобы в счастье жить. Весна пускай приносит перемены. Откройте душу, пусть бежит весна походку котенка озорного. Грустить не будем, жизнь у нас одна, что к счастью и любви всегда готова. Все будет хорошо, исчезнут все сомнения, печали все пройдут, и вновь утихнет боль. И все твои напрасные волнения совсем неважную играют роль. Все будет хорошо, поверь, ты будешь счастлив, и на пути твоем вновь встретится любовь. Скружится голова и разгорятся страсти, жизнь превратится в радужный букет цветов. Жизнь нам дана не зря, и каждая минута, прожитая тобой, это и есть судьба. Чуть измени маршруты, и в небе загорится новая звезда. Я вранці голос горлиці люблю. Скрипучі гальма першого трамваю я забуваю, зовсім забуваю.
Я вранці голос горлиці люблю. Я скучила за дивним зойком слова. Мого народу гілочка тернова, гарячий лоб до шибки притулю. Я вранці голос горлиці люблю. Благодійний фонд імені Олександра Львовича Жолобова створений журналістами і друзями в пам'ять про талановитого чоловіка, який неймовірним чином поєднував в собі тонкий смак, високу майстерність і професіоналізм, а також здатність завжди творчо і креативно підходити до будь-якої справи або події. Олександр Жолобов був автором безлічі успішних телевізійних проєктів, творчим директором телеканалів А1 та GTV, засновником телеканалу «Здоров'я», художником, неймовірно талановитим композитором, автором музики і творцем унікального музичного проєкту «Альпрозет». А крім цього, просто чуйною, доброю та відкритою людиною з унікальною енергетикою, здатною заряджати думками, ідеями та натхненням. За 3 роки роботи благодійного фонду імені Олександра Львовича Жолобова нами було втілено в життя безліч заходів і проєктів.